Слава Україні, товариство! Можливо, я зараз зв'язок в мене перерветься і не встигну сказати все, що хочу сказати, але от прочитав одну людину зараз, що вона мені написала повідомлення, живе в Чернігові, каже, у нас в Чернігові дороги хороші, от приїхав до тебе в Конотоп, дороги погані, все погане, от приїдь, подивись, як наш мер там зробив дороги. Ну, я нічого проти не маю того, що у вас там мер зробив, я в Чернігові часто буваю і мені там подобається. Там дійсно робота є, це я визнаю 100% факт. Але ж, ви перед тим, як такі речі писати мені, ви, будь ласка, розберіться в ситуації. Попитайте дійсно у справжніх тих, хто людей, які не заангажовані, не ті, з ким ви спілкуєтеся із інтернет-спільноти, які називаються по-справді фейками. От поспитайте, от в 16-му році, скільки ми всього зробили, скільки вдалося досягнути, це перше. Друге. Зрозумійте врешті-решт, що не тільки мер повинен працювати ще й депутатський корпус. І мер нічого зробити не може, якщо депутатський корпус, як в Конотопі, вже більше півтора року не голосує за жодне бюджетне рішення. За жодне! Я самостійно не можу виділити гроші на ремонт доріг, садочків, шкіл і ще чогось. Це неможливо по законодавству. Тому там для таких діячів, які абсолютно не розуміються в законодавстві, не в фінансах, в бюджеті, от і передаю вітання. Перед тим, як писати якісь гадості, ну, поцікавтеся законодавством, поцікавтесь, розберіться в ситуації, щоб не виглядати йолопами просто. Тому, товариство, бажаю всім гарного вечора і сподіваюся, що у вас все буде гаразд, особливо після того, коли ви розберетеся з законодавством, з собою.